Питання дуже важливе. Це не прохідне питання, це питання, від якого доля нашої старої Збурівки буде залежати не на роки, на десятки, може й більше. Тому, коли там рік назад, більше, ми почали це питання вивчати, у нас не було такої позиції. Давайте об'єднаємося з ким-небудь і буде нам щастя. Ні, це був складний, важкий процес вивчення цього питання. Тому що особливого бажання спочатку об'єднуватися з ким, ні з ким не було. Було нерозуміння навіть цього закону і цієї реформи. Потім ми вивчаємо, вникаємо, дивимося різні варіанти. Ми проводимо консультації з різними сільськими радами. Ініціаторами була Старозбурівка, коли тут тільки почали говорити в районі, а ми вже зібрали Геройських, Рибальських і наших в Рибальщині. І почали на цю тему перші консультації. Тобто це не те, що там отак народилося вчора вночі на чистому листі. Це був результат серйозної роботи, оце рішення. Ми консультувалися з новою Збурівкою. Чесно говоря, ото коли ми позвонили і дали пропозицію новій Збурівці, а давайте прийдуть наші депутати, тому що вже якісь розговори такі пішли, чудні, базарні. Прийдуть наші до вас, зберуться ваші. І от наші і ваші сядуть, і ми поговоримо. Я зібрав своїх, сказав: хлопці, депутати на депутатів, сіли за круглим столом, спокійно поговорили. Ми приїжджаємо туди, а там чоловік 50. І районне начальство, і негра, і депутати, і фермера там. І чесно говоря, нас три часа в хвісті в гриву, що піонери. Це що було? Нормальне відношення до тих, з ким ви хочете об'єднатися, і потім їх люлеють. Нам зразу показали, хто ми такі. Ніхто. Потім з'явився оцей варіант. Він дуже добре прорахувався. Тому що оце перше півріччя, це остання статистика, фінаділ. Це тільки цифри за перше півріччя цього року, свіжачі. Все, що є в новій Збурівці за перше півроку, це зарплата, до 2 мільйонів це зарплата апарату Новозбурівської сільської ради. А де розвиток? Є розвиток. 9,5 тисяч пішло на розвиток. З цих грошей купили комп'ютер для сільради. У нас цифри совершенно другі. Набагато менші, набагато кращі цифри в нової Збурівки. Так от, просто цифри і все. Зараз, по першому півріччю, бюджет на душу населення в Голій пристані на одну людину 2047 гривень. Стара Збурівка на одну людину 1126, нова Збурівка на одну людину 458. Село здорове. А бюджет, маючи такі землі, там повинен бути огромний просто. А його немає. І потім просто беремо калькулятор, складуємо нас нову Збурівку, складуємо нас в ОПРА, ділимо на кількість населення і отримуємо на одну людину. При об'єднанні з новою Збурівкою, з Голою пристаню, на одну людину об'єднаний бюджет виходить 1915 гривень. Да, ми трошки потягнемо з Голопристанців, там гривень 90. А якщо об'єднуємося з новою Збурівкою, то так у нас 1126, якщо ми самі, да? А так виходить 508. Хто на кого тягне? Знаєте? А крім того, що це об'єднання добровільне, там друга умова. Громаду треба створювати спроможну. Новозбурівчани, залишайтеся самі, ви велике село. Добивайтеся того, що ви більше всього хочете. Ви хочете залишитися самі, центром громади, самим вирішувати ці всі питання. Таких сел, як ви, багато. Ідіть до депутатів Верховної Ради, нехай вони виходять з такою ініціативою. Я розумію, що вам хочеться, навіть ми можемо приєднатися, в нас немає цих амбіцій. Але вам обов'язково треба бути центром, правильно? Правильно, ви ні до кого не хочете приєднуватися. Навіть якщо б рядом був штат Каліфорнія, ви б все одно не приєднувалися. Вам хочеться бути самим, щоб все отам було ваше. Робіть так, щоб вам дали статус через законодавчі якісь ініціативи депутатів. Таких ситуацій не одна ваша по всій Україні. І сама Таїсія Івановна на останній цій нараді
ну, чітко дала зрозуміти, що не сильно тут там і треба, ну, із Гурівки стара з Гурівка. Треба інше, треба бути ОТГ. Да. Можливо, Верховна Рада таким великим селам і дасть часом оцей статус. А стара Згурівка, чесно, вона вам не треба. Вона вам треба тільки, для, щоб отримати статус ОТГ. А старі Згурівки і по інфраструктурі, і по наповненню бюджету, і по зв'язкам. Якщо спитати якогось старозгурівчанина, а коли ти по справах останній раз був в Новій Згурівці? І спитати, а коли ти по справах останній раз був в Голій пристані? Вчора, позавчора, три дні назад. А ваші ще частіше бувають в Новій Згурівці. Тому що ми навіть ще не об'єднані в Голій пристані. Ми ще не об'єднані, але ми вже заточені на Голу пристань. Ми туди їдемо в лікарню, в газцех, там, в РЕС, там, на ринок, за запчастями, до нотаріуса, ще кудись. І те, що хлопці, ми знали, що буде ця кінокомедія. Тому що у нас, крім добровільності, спроможності, коли ми почали цей процес, був ще один принцип – законності. Всю цю процедуру ми робили тютя-втютю і будемо робити її тютя-втютю. І далі. Тільки по закону. А оце, Вася, оці звернення, да, ну, до губернатора з підписами старозгурівчан, да, ну, там, подивились ми, багато адреса херсонські є. Там, так ми збили да. Нафіг сюди. Хай перевіряє. Щас. І тут написано про ініціативу. Якщо ти депутат, а сільську раду обирає вся громада. Це єдиний законний представницький орган. Іншого в нас немає. Бачите, про це не розуміється. Оця ініціатива, почитай закон про місцеве самоврядування. Всяка громадська ініціатива починається бумажкою, заявою до органу місцевого самоврядування. Ви це зробили самі. Повноважень у вас на це не було ніяких. Ми через це проходили в 2013 році вас. Коли отут в клубі Сережа Рябин і його права рука Міша Михайло Юрійович, так? Формували паралельний орган влади. В 14-му ми зрозуміли, що це таке було. І для чого? Для хлопців, щоб з Криму зайшли недалеко було. Це робилося по інших тут селах, оці, по громади людей, паспорта собі почали видавати. Так от, пройшло тут скільки там у нас? 5 років, а картина то та сама. Михайло Юрійович, тільки вже не з Рябовим, а роблять цілий перелік кроків, які ведуть до створення паралельного органу влади в селі і розколу цього села. Тому, Вася, я просто, опять же, ісходячи чисто із того, що написано в законах, я пишу в СБУ, прикладаю, це інформація до депутата, оці всі копії, аналізую згідно закону оці всі дії. Нехай СБУ дає оцінку. Принаймні, нехай потім вони не кажуть, що ми їх як в 2013 році не ставили до війна. І тоді ставили, і зараз ставили. Створювати паралельні органи влади, Вася, не можна. Треба діяти тільки в законодавчому.